Їздять, але лише по черзі. На Нікопольщині завершується будівництво переправи через річку Чортомлик. І хоча рух транспорту дозволили, будівельна техніка там теж ще працює. Що залишилося зробити і коли міст відкриють повністю, дізнавалися наші журналісти. Водії, жителі навколишніх сіл, а також Нікополя та Покрова, як ніхто, відчував на собі усі незручності, пов'язані з ремонтом мосту через Чортомлик. Кажуть, коли переправа обвалилася, в об'їзд накатували по кілька десятків кілометрів. Зараз доїхати додому вже можна швидше, розповідають кермувальники. Об'їжджали, так, час времени теряли по ямам, по другой, по об'їзному. Уже місяць катаємося хорошо, а сьогодні реверсне движення поставили. Прекрасно стало, так, да, так би і раніше. Нікополь, Дніпропетровськ, буває, їздить. Коли його не було, то було складніше. Во-первых, дорога була об'їзна, плохая. Вона тоді була ізначально плохая. Вона зараз, як би, її вже вбили після об'їзду. А зараз хорошо все. Міст, що обвалився під фурою рік тому, наразі вже проїзний, транспорт там рухається в обидва боки. Але повністю переправу ще не відкрили. Мають демонтувати старі опори і доробити нове дорожнє покриття. А ось у якому стані конструкція під водою, перевіряють аквалангісти. Фахівці перевіряють, як пережили зиму нові та старі опори. Старые они такие в плохом состоянии, а новые, что построили мост, то там все нормально. Опоры переживут еще не одну зиму, я так думаю. Ну, будемо сподіватися, що мост простоїть довго. На сьогодні спорудження мосту через Чортомлик вже наближається до фіналу. Ремонтники облаштовують освітлення та пішохідні доріжки. Завершити всі роботи у службі автомобільних доріг області обіцяють за 3 місяці. Кажуть, переправу не ремонтували років 60. Останньою краплею для неї стала та вантажівка у травні 2020-го. Її вагу зношена конструкція просто не витримала. Бо експлуатація цього моста дуже важлива, тому що це траса Н-23, траса національного значення, яка єднає місто Кривий Ріг з містом Нікополь. Іншого міста об'їзду тут немає. Ми остаточно його вже введемо в експлуатацію. Звідси буде обрана вже будівельна техніка, і у нас вже можна буде сказати, що ми закінчили роботи на цих ділянках. Зведення Нікопольського мосту фактично з нуля обійшлося в понад 500 мільйонів гривень. Частковий рух по ньому відкрили наприкінці грудня 2020 року. Руслана Козиряцька, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».